Подивись на стволи оцих дерев. Вони ростуть, несмотря на вітер і вопреки вообще законам фізики. Просто росте дерево вниз. Ось такі от сосни бідненькі. Дивись, яка вона від збоку. Кінь такий обширний. І всі інші дерева теж вони отак. Тут вітер на них дує завжди. І так вони ростуть. Хочуть жити. Ось так ростуть ці дерева.